Застукали зі шприцом у туалеті. Луцьку чоловік вживав наркотики в торговому центрі. Поліцейські отримали повідомлення, що в вбиральні одного з торгувальних центрів Луцька молодик у стані наркотичного сп'яніння. До того ж, у нього з собою наркотики. За вказаною адресою патрульні справді виявили чоловіка з використаним шприцом. Також у нього під час поверхневої перевірки знайшли 54 таблетки та ємкість із невідомою білою речовиною. На місце викликали слідчу оперативну групу.